пожежники, на мою думку, якби мені здавалося, що це вічність, але ну я потім проаналізував по годиннику і по фотографіям, які я робив, бо просто не було що робити. Я стояв і фотографував свій автомобіль, який палає, бо вогнегасників не було. Воду набирати з третього поверху теж логіки, якби немає, з першого сусіди виносили. Тому якби 8 хвилин, 9 хвилин і приїхали рятувальники. Швидко все загасили, і якби, ну і все, і далі розбираємося. Якби слідчі, експерти приїхали. Ну, треба віддати належне, всі приїхали на місце події. Ну, якби розбираємось, шукаємо, пишу заяви.